все. Перше вересня, 125-та школа, Суворівський район, Крива Балка. Сьогодні тут відмічають не тільки День знань і перший дзвоник, а ще тут відкрили дитячий садок. Главное, чтобы безопасно было. Я думаю, что желательно сертифицировано. Дети, уже приходили и говорят, так, я хочу второй этаж, синюю кроватку. Да, все, они уже их вон там, я не знаю, заказали как сейчас себе, да? Они там стоят, они уже стоят. Школу наремонтували 30 років і взагалі збирались знести. Під час реконструкції тут замінили буквально все. Нова крівля, фасад, повністю перебудовані класи, їдальня, стадіон із спортивним майданчиком. Була експертиза будівельна, що школа повинна бути повністю закрита і, в принципі, пропонували її навіть знести і будувати нову. Але благодаря усиллям и строительного института они нам помогали, и многим геодезистам, строителям было найдено решение, как все-таки из той школы, которая была непригодна, сделать прекрасную школу. За правилами нової української школи усі урочисті заходи повинні тривати недовго. Ніяких повітряних куляк та квітів. Чи ви чули, що пропонують не приносити квіти? Чули. Як ви до цього ставитесь? Ну, положительно. А чому тоді прийшли з квітами? Ну, хочеться, розумієте, зараз сфотографуємо дитину з квітами. Це залишиться на все життя. Вчительниця говорила, що не треба з квітами, у них будуть шарики, але ми все одно, як 1 сентября, як би без квітів не можна. І дитина сам захотів, говорить, треба купити вчительниці квіти. А про що чули з нової української школи? Хто вам ще розказував, звідки ви взагалі дізнаєтеся інформацію? Тільки розказувала на зборах. Класна керівниця? Да. Що розказувала? Так, да, ну що розказувала? Ну буде інтересна програма. У нас, звісно, будуть якісь об'єднані уроки. Книжок у нас поки не буде до нового року, як ми будемо вчитися. Книжок ви маєте на увазі паперових поки що не буде? Ну так. Да. А про електронні що вам казали? Поки нічого, такої інформації не давали. Тобто першачки зараз до нового року будуть вчитися без книжок взагалі? Под друкованим зошитом. Ми привели школу в порядок, школу з колосальною історією. Єдинственна школа, яка в роки війни не закривалася, а продовжувала навчати одеситів. Це гордість Одеси. И, к сожалению, многие десятилетия мы только на словах гордились, забыв про то, что здесь живут красивые, достойные люди, одесситы. Нова українська школа передбачає купу нововведень та різноманітних фішок. Наприклад, це ось такі новенькі парти. А рухати, як гадаєте, парти з місця можна? Чи все, ви так будете завжди сидіти? Так. Олена Валеріївна, чи можна рухати парти? Можна. А як можна рухати і коли можна рухати ці парти? Будь-який момент. Ось ви з понеділка розпочинаєте заняття, так? Починається нова українська школа. Як вона починається? Що очікує малят? Ну, нестандартні уроки, перш за все. Ми їх будемо об'єднувати кілька предметів в один, щоб повноцінно розкрити якусь тему. Тобто більше не буде класичного там уроку 45 хвилин читання, математики, ні? Як буде? Курси всі інтегровані. Ми спочатку вранці, ранкова зустріч, ми привіталися, потім ми оголосили, яка тема дня, не уроку, а саме дня. І беремо цю тему по частинкам. Наприклад, перша частинка буде присвячена навчанню грамоти. Ми там могли вивчити нову літеру, потім 15 хвилин, потім можемо відпочити, потім ми знову повертаємося, але вже ми не читаємо, ми її пишемо. В цій школі навчаються 1200 учнів. Садочок прийняв 90 малюків. Редакція.